Горіхи, цукати, чорнослив – ці та інші інгредієнти використовують волонтери при виготовленні енергетичних батончиків для військових, розповідає шкільний кухар Богдан Шевчук. Мед на порові бані топимо, псянку берем, чорнослив берем, цукати берем, курагу берем, кидаємо, кришимо, дівчата допомагають кришити, льон, ізюм. Мак. Почали робити смаколики для українських військових у перші дні повномасштабної війни Росії проти України, розповідає волонтерка Алла Шпилюк. Готують батончики у шкільній їдальні. На той момент були канікули учнівські, вчителі були вільні, і практично вся їдальня була зайнята людьми, які працювали. Працюють, якщо є продукти, каже Алла Шпилюк. Роблять батончики щодня. Кожен займається своєю справою, як от Валентина Лиса. Жінка ріже горіхи. Ріжемо горішки, ріжемо сливочки, чорнослив ріжемо. І все для того, щоб наші воїни були ситі. На сьогоднішній день у нас дуже багато вівсянки, а не вистачає всього іншого. Але ми по можливості так, що принесли, що є. Більшість інгредієнтів приносили батьки учнів. Зараз роблять це менш активно, розповідає Алла Шпилюк. Щоб не припиняти виробництво батончиків, волонтерам постійно потрібні певні продукти. Вівсянка, всі види горіхів, мед, квітковий пилок, зерна, соняшника, гарбуза, різноманітні види сухофруктів. Це курага, це фінік, це сливка. Всі складові батончика перемішують та упаковують в харчову плівку. Важить він 80 грамів, каже Богдан Шевчук. Продукт можна вживати в їжу одразу. Треба, щоб воно постояло в холодильнику хоча б 5 днів. Звичайно, звісно, можна закип'ятити воду, розкрутити батончики, тарілку глибоко і кип'ятком залити. І воно розпариться хвилин 30. На такі батончики попит у війську великий, розповідає Алла Шпилюк. Їх відправляють на передову ящиками. Кожен з них вміщає по 16 кілограмів. Кожного дня нам телефонують або військові, або волонтери. Чи у вас є, скільки можете дати, скільки можете надати. Українські військові замовляють енергетичні батончики, каже Алла Шпилюк. За її словами, через брак продуктів волонтери не можуть виконати усі замовлення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.